Планувати морський відпочинок у таких країнах, як Іспанія або Італія, цього року не варто. Вони для туристів закриті. Відпочиваючі масово рушили на турецьке узбережжя, у зв'язку з чим ціни тут виросли в рази. І ціни на достатньо хороші готелі взлетіли, ціни високі. Скажімо, на двох чоловік 200 тисяч гривень – це нормальна ціна, може бути дорожче. Проте пані Світлана заспокоює, знайти путівку бюджетного варіанту також можна. В той же час турецькі готельєри розуміють, що не кожен турист може дозволити собі заплатити таку вартість. І тому ціни на готелі п'ятизіркові, економ-класу або хороші чотирьохзіркові готелі, вони достатньо нормального рівня. Тобто може бути 800 доларів на двох, може бути 1000 доларів на двох. І це доступно для наших туристів. Для тих, кому і 800 доларів на відпочинок забагато, турагент радить дочекатися осені. Тоді тиждень на турецькому морі обійдеться приблизно у 500-600 доларів на двох. І буде можливо після 20 вересня. А на даний момент це самий дорогий період, причому з 15 липня по 15 серпня не тільки самий дорогий, а самий проблематичний. Тому що перезаселені готелі, тому що десь обслуговуючий персонал не справляється з своєю роботою. Тобто і крім того жара, така жара не тільки в Закарпатті, така жара і всюди на курортах. Проте навіть якщо гроші є, потрапити за кордон буде не так просто, як колись. Для цього обов'язково треба мати сертифікат з негативним результатом ПЛР-тесту, зробленим не пізніше, ніж за 72 години до прильоту, або ж карту здоров'я та паспорт вакцинації. Існують багато нюансів і окрім цього, з ними туристів обов'язково ознайомлюють турагенти під час оформлення путівок.